Садочки, школи, спортивні центри, медичні заклади. Не один об'єкт на Закарпатті запрацював завдяки проєкту «Велике будівництво». Велике будівництво, воно передбачає, в першу чергу, це розвиток дорожньої інфраструктури, це будівництво дошкільних закладів освіти, це будівництво шкіл, амбулаторій та приймальних відділень. Також даною програмою передбачено будівництво спортивних майданчиків та стадіонів. Ну, я вважаю, це проект майбутнього розвитку, як економічного, так і, ну, і туристичного, тому що відкриття нових пунктів пропусків і хороша дорожня інфраструктура дає можливість приїхати в нашу область великій кількості туристів, і це десь можливість для регіону, ну, фактично, дасть великий поштовх, дасть нам можливість великий поштовх вперед. Програма в області стартувала минулого року. Голова обласної адміністрації каже, одним з найуспішніших проєктів національної програми є найбільший флагшток Закарпаття, який встановили до 30-ї річниці Незалежності України. Також за час роботи програми на 100% завершена реконструкція УЗОЖ перших-третіх ступенів у селі Терново. Закінчили будівництво 3 додаткових корпусів школи в села Неліпино. За допомогою програми в області розбудували і дороги. Проект «Мале карпатське коло», яке передбачено даною програмою, передбачено збудування 218 кілометрів. На території області вже збудовано 25 кілометрів, і в цьому році ми плануємо збудувати близько 90 кілометрів доріг. Для цього вже є передбачено фінансування. Що стосується медичної галузі, то тут вдалося оновити 8 приймальних відділень в опорних лікарнях Закарпаття та 8 амбулаторій. У відділеннях екстреної медичної допомоги встановили закуплене за державні кошти сучасне обладнання для швидкої діагностики. В обласному протипухлинному центрі збудували спеціальний бункер та встановили перший в регіоні модерний лінійний прискорювач. Також завершили реконструкцію будівлі обласного центру нейрохірургії та неврології, куди придбали ангіограф. І це далеко не межа, каже Віктор Микита. В рамках даного проекту планується збудувати обласну клінічну лікарню, нову, за межами міста Ужгород. Це вона буде знаходитися в селі Сюрте. На даний момент вже у нас розпочато підготовку проєктно-кошторисної документації. Вартість даного об'єкту в загальному складе 2,4 мільярда. Ми плануємо в цьому році розпочати будівництво основних споруд, ну і надіємося, що до кінця 2023 року ми завершимо. Окрім нової обласної лікарні, в області з'явиться і новий перевал, який з'єднає Закарпаття з Львівщиною. Також даним проектом передбачено відкриття нового перевалу, тобто нової дороги, яка буде давати можливість в'їхати чи виїхати з території області. Це є дуже історично, тому що ми всі пам'ятаємо, що протягом всього нашого життя було завжди тільки 4 перевали, зараз ми вже будемо мати 5-й перевал. Для цього буде збудовано дорогу протяжністю близько 5 кілометрів в гірській лісовій місцевості. Ця дорога буде збудована практично з нуля. І також даним проектом передбачено відкриття пункту пропуску з Румунією. На даний час ведуться перемовини з румунською стороною. Ну, ми надіємося, що ми в цьому році хоча б започаткуємо вже, будемо розуміти приблизні сроки виконання. Програма великого будівництва реалізовуватиметься і надалі. Цього року вже передбачено 17 об'єктів різної сфери, на реалізацію яких планують витратити близько 1 мільярда гривень.